Не повірите, ось цій пані вже 83. Жінка давно на заслуженому відпочинку. У вільний час Надія Іванівна порається на дачі та найбільше полюбляє присвячувати час шахам. Шахи займаюся я фактично з шкільних років. Студентські роки грала, сюди приходила, грала за колектив, виїжджала на змагання вже республіканського рівня. Сьогодні пані Надія друга. Поступилася тільки чемпіонці. Втім, зізнається, це спорт. А у спорті буває різне. Це спорт. Має бути витримка і навіть фізична витримка. Тому що, якщо фізично втомлений, то грати добре не будеш. А ось цей пан став кращим серед чоловіків-шахістів. Перемогти, каже Віктор Терентійович, і не сподівався. Адже для нього головне не перемога, а емоції та гарний настрій. На перемогу я не розраховував, бо так, як ми тут один другого дуже всі добре знаємо, що ми практично граємо однаково. Ну, так як зірки лягли сьогодні на мою користь, то й получилося, що я зробив переможцем став. Шаховий турнір, до слова, має на меті не стільки визначення переможця, як спілкування. Як жартують самі учасники, це можливість зібратися та показати, що є ще порох у порохівницях. Шахи – це для мене, будемо казати, велике хобі, велике задоволення, тому що я, так як вже трошки людина в вікові, 68 років, знаходжуся на пенсії, то для мене розрада велика, що я можу прийти сюди і поспілкуватися з людьми. Шаховий турнір вже 14-й рік поспіль приурочують до Дня літніх людей. Кожного разу він збирає все більше учасників. Так сталося і цьогоріч. Позмагатися в інтелектуальній грі захотіли кілька десятків сивочолих. Мужчини участвують 60 років і старше, жінки 55 років і старше. На сьогоднішньому турнірі участвують 28 чоловік. Все-таки це возраст, все-таки це здоров'я. Учасники, кажуть, організатори прибули звідусіль. Це Ярмолинці, Кам'янець-Подільський, Старокостянтинів та, власне, сам обласний центр. Наступного року, сподіваються, ювілейний 15-й турнір об'єднає ще більше сивочолих. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. Ті8+.